Соліс 26, компанія Мініагро Мукачево. Відгружаємо наш другий трактор вже за сьогодні. Сінтай 244 ми вже доставили, це недалеко було. Цей трактор у нас їде в Виноградово для покосу трави в саду. Клієнт крутив щось краще, як Китай. Приїхав до нас, подивився трактора, щось хотів, може, з японського. Запропонували Соліса 26 з мотором Mitsubishi. Людина поїхала, подумала, через пару годин вернулася, прокаталася. І ми вже його грузимо, веземо до нашого клієнта. Вітаємо його з покупкою, хай служить. Нагадуємо, 2 роки гарантії. Це Соліс 26 із проставками, з кулією 1,10 м. 2 роки гарантії, 21 рік виготовлення трактора, мотор Mitsubishi. На сьогоднішній день ціна з проставками $8700. Купуйте найкраще компанії Мініагро Мукачеві на Закарпатті. Всім дякуємо за увагу і до нових відгрузок.